що на Бродівському ринку. 20-річний досвід пошиття суконь – надійна марка. Бренд салону «Мілена» знають любителі ексклюзивних речей. Тут кожну сукню підбирають під клієнта. Знайшли в каталозі світових брендів сукню своєї мрії? Бродівська майстриня пошиє за приємну ціну. Підтвердження – позитивні відгуки клієнтів. Вам раді щодня з 9 до 13 години, крім неділі та понеділка, у весільному салоні «Мілена», що на території ринку. Тут ви підберете усе для весілля та першого причастя.